консервації, хто що має з дому, ми відправляємо. Люди, які не байдужі, самі пропонують і привозять нам. Волонтери та небайдужі хмельничани постійно опікуються нашими добровольцями, говорить Ірина Тимчук, волонтерка громадської організації «Дія». Каже, цього разу до чергової передачі складають не лише крупи, твердий сир, напівфабрикати та печиво, а й індивідуальні засоби захисту. Пасочки люди передали, для того, щоб хлопці могли відчути ще смак великодних свят. Також ми підготували маски, які є зараз необхідністю на фронті. Їх також виготовили власноруч, розповідає Марина Проценко. Дівчата принесли ткань, і ми всі разом пошили ці маски. Ми вони будуть здорові, щасливі. І ми їх ждемо з перемогою. Буде можливість, ми їх знесемо. Ми ще до них приїдемо обов'язково. Вже сьомий рік поспіль волонтери Хмельницького надають допомогу добровольцям на сході України, розповідає голова громадської організації «Дія» Валентина Базилюк. Ми пліч-опліч з нашими воїнами добровольцями. Сьомий рік, але карантин нас не зупинив. Валентина Базилюк додає, що щоразу до них приєднуються різні люди. Цього разу на ініціативу волонтерів відгукнулись школярі та батьки Хмельницької загальноосвітньої школи номер 22. Дотримуючись карантинних засобів, заходів, вчора, сьогодні батьки приходили, приносили різноманітні продукти харчування і тим самим підтримали і підтвердили те, що ми сьогодні єдині і наша Україна єдина, і допомагати навіть у такий складний час – це є наша така добровільна справа і продовження національно-патріотичного виховання. Діти написали міні-твори, безліч слів подяки, підготували малюнки. Долучились і батьки, ділиться директор НВО номер 28 Андрій Андрійчук. Ми зазвичай вареники ліпимо, смаколики печемо, а сьогодні ми долучилися з консервацією, солодощами, також смаколиками, які власноруч пекли батьки, діти долучалися. Ми хочемо сповістити наших бійців про те, що ми за них не забули. Під час карантину волонтери з добровольцями спілкуються здебільшого в телефонному режимі. Командир подзвонив і сказав, якщо можна, немножко допоможіть нам. Це перший раз за 6,5 років звернувся командир чеченського батальйону «Муслім». Передачу під час карантину цього разу волонтери передаватимуть поштою. Олена Закревська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.